Але студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Якою мірою російські безпілотники «Орлан» є російськими? Чи дійсно в них використовують комплектуючі спральних машин? І чи помічають західні країни, як РФ обходить їхні санкції? Про все це говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами Ігор Карпеченко, голова правління громадської організації «Лабораторія досліджень та інформаційного аналізу». Пане Ігоре, вітаю вас. Добрий день. Доброго дня і вам. Дякую, що ви в цій студії. Доволі молода громадська організація. Ми згодом поговоримо про мету її створення і головні задачі. Але перше питання таке. Чому ви рішили почати саме з цієї теми «Російські орлани»? Скажу так, що да, ми дійсно молода громадська організація, але люди, які об'єдналися в цій громадській організації, мають величезний досвід в журналістиці і мали досвід пошуку інформації з відкритих джерел. І ми частенько обговорювали це питання, як взяти і все ж таки щось принести, якусь користь державі в умовах війни. І вирішили взяти такий напрямок, як аналіз матеріалу щодо торгівлі, постачання і все остальне. Чому саме безпілотники «Орлан»? Насправді, в 22-му році вони завдавали багато шкоди і багато проблем нашим військовим на фронті, і не тільки на фронті, а й, зокрема, в Одеській області. І дуже часто їх приходили збивати, використовуючи звідти ракетні комплекси. Потім наші навчилися їх збивати, але вже в цьому році, в 24-му році, дуже часто почала з'являтися інформація про те, що «Орлани» залітають вглиб нашої території на відстань там 50-100 кілометрів від передової і ведуть розвідку. І відео, яке ми використали для старту нашого відео, яке відеорозслідування, це якраз було село Бучі Харківської області. От там якраз «Орлани» наводили удари ракети і КАБи, керовані авіаційні бомби, по цивільній інфраструктурі. І ми прийняли рішення, давайте будемо щось робити в плані цьому і покажемо про те, чому саме важливо розповідати про постачання імпортних комплектуючих, щоб перекрити ці потоки і зменшити можливості використовувати, виробляти «Орлани» і якось обезпечити наших військових, і не тільки військових, а й цивільну інфраструктуру України, проти якої, в принципі, працюють безпілотники «Орлан». В вашому відео я бачила, ви наводите також такий страждальний для українців кейс – це удари по Києву і враження дитячої лікарні «Охматдит». Скажіть, будь ласка, там «Орлани» яку роль зіграли? Ми говоримо про, коли ми говорили про «Охматдит» в нашому відео, це більше було про те, що ракетні удари наносились. Насправді, до «Охматдиту» «Орлани» не доставали, а от якраз Харківщина більше страдає від «Орланів». Тому і ми говорили про ці цивільні об'єкти якраз на Харківщині. Ну, давайте поговоримо про те, наразі на початку повномасштабного вторгнення і зараз, якою мірою ці безпілотники є російськими, ну, зважаючи на кількість західних комплектуючих у їхній зборці? Угу. Насправді, безпілотники «Орлану» їх виготовляють ще з 2017 року в Санкт-Петербурзі. І тоді вже головний конструктор і керівники компанії казали, що у нас тут більше імпортних комплектуючих, вони визнавали це. Тому і, в принципі, через це проти них були введені санкції, тому що «Орлани» почали появлятися на Донбасі, в зоні спочатку антитерористичної операції, як тоді було, і їх активно використовували для нанесення цілей по нашим військам, і не тільки по військам. Тому Сполучені Штати Америки ввели санкції ще у 2017 році. Потім компанія СТЦ, яка виготовляє «Орлани», почала розповідати, що ні, ми вже тут знайшли комплектуючі, ми вже самі виробляємо комплектуючі для «Орланів», і на нас санкції не відражаються. А як наслідок, ми почали аналізувати банківські платежі, митні перерахунки, і ми побачили про те, що вони сказки розповідають всім решті, насправді просто брешуть про те, що вони наладили імпортозаміщення, як вони її називають, і самі щось виготовляють. Насправді ні. Там в сьогоднішніх «Орланах», які вже випускаються в 23-му, 24-му році, є комплектуючі з Японії, Південної Кореї, Китай, більше, звісно, Китай, Сполучені Штати Америки,
виробників Сполучених Штатів Америки, Голландія. І мова йде не тільки про те, якийсь там мікроелектроніку, ні, там мова йде про цілі вузли. Польотні контролери, двигуни, які використовуються, різні плати, які займаються подавленням, постановкою радіоперешкод для систем радіозв'язку. І тут там масово таких комплектуючих в сьогоднішніх безпілотниках. Ну, раніше мені здається, що не було взагалі питання, як комплектуючі китайського виробництва потрапляють до Російської Федерації. Зараз, я так розумію, що дещо ситуація змінилася, тому що, наскільки я спостерігаю в інформаційному просторі, то все ж таки Китай почав, ну так, зважати на західні санкції, і дедалі гірше ситуація Російської Федерації щодо імпорту китайських комплектуючих для будь-яких потреб військових і навіть подвійного призначення. Чи я не помиляюсь? Це така ситуація в цьому питанні така, що дійсно от 22-23 рік багато журналістів-розслідувачів займалися схожими питаннями, виявляли схеми, як постачали. І очевидно, що Західний світ, Сполучені Штати, Європейський Союз, багато країн почали вводити санкції проти тих компаній, які виготовляють зброю, в тому числі безпілотники «Орлан». А також тих, які забезпечують фінансування і переказ коштів для те, щоб оплатити транзакції. І тому, да, дійсно, складається враження, що складніше їм постачати комплектуючі, але на кожне блокування схеми вони намагаються винайти якусь іншу схему. Тому, і коли ми побачили, коли ми проаналізували компанії, які здійснюють постачання, то ми просто були здивовані, тому що там мова йде про декілька десятків компаній. В тому числі в Китаї і в Індії. Да, сьогодні одні компанії перекрили, скажімо так, повітря, щоб вона не змогла функціонувати. З'являється інша компанія. Інша компанія здійснює, ну, постачає ці комплектуючі, через, в тому числі через Китай. Тому да, складно, потрібно виявляти такі схеми і працювати на те, щоб не дати можливості закупати ці комплектуючі. Скажіть, будь ласка, як західні країни сьогодні реагують на ту ситуацію, яку ми спостерігаємо? Ви абсолютно праві в тому, що ми неодноразово чули інформацію від різних джерел і офіційних джерел в тому, про те, що дійсно і зараз в сучасних БПЛА, які використовують росіяни, знаходять комплектуючі західних виробників. Ви навели перелік країн, так, це і Сполучені Штати, це і країни Євросоюзу. Ну, всі це бачать, всі це розуміють, інформація передається нашим західним партнерам. Немає важеля, не хочуть бачити, в чому проблематика? Розумієте, яка тут ситуація? Справа в тому, що якщо ми говоримо про уряди західних країн, да, Сполучені Штати, Німеччина, там, Швейцарія, яка там, Голландія, насправді вони реагують жорстко по відношенню до організації реімпорту до Росії цих комплектуючих. Не тільки вводять санкції, і зовсім свіжий приклад, в Німеччині було заарештовано, якщо не помиляюся, двох чоловіків, які якраз і займалися закупівлею комплектуючих західного виробництва в Німеччині і переправляли через Китай до Росії. Їх заарештували, і зараз, наскільки я пам'ятаю, йде кримінальна справа, і їм погрожує ув'язнення за те, що вони допомагали обходити санкції. Це якщо ми говоримо про уряди цих країн. Але є приватні компанії, які, мені здається, мають бути більш порядні в цих питаннях, тому що є санкції, є вимога держав, вимога урядів, а вони все ж таки стараються або закривають очі на те, що вони продають комплектуючі подвійного призначення, але ж вони використовуються якраз в виготовленні зброї. І вони або закривають очі, не хочуть бачити, куди ці комплектуючі йдуть, або це дійсно йде цілеспрямована допомога нашому ворогу на те, щоб допомогти викритися з цієї складної ситуації. І я, да. Ну, ви знаєте, на цьому моменті трішечки давайте зупинимось, тому що, ну, дійсно важко уявити, наскільки складно для урядів все ж таки чітко контролювати приватний сектор виробництва виробів подвійного призначення, так? Ну, не будеш ти у власній країні закривати підприємства, які працюють офіційно, які сплачують податки в казну країни, так? Ну, це важко, складно, і тим паче ще
треба довести, що компанія порушує якісь санкції, законодавство і так далі. Це одна річ. От ви зараз сказали, що, а можливо, навіть закривають очі цілеспрямовано для того, щоб підтримати нашого ворога. Якщо ми говоримо про такий фактор, ми можемо згадати якісь певні країни? Так, можемо. Принаймні, ми знайшли, ну, окрім того, що була масова закупівля комплектуючих через Китай, через Індію, ми знайшли ще декілька цікавих випадків, які відрізнялися від загальної схеми організації реімпорту. Ми знайшли дві турецькі компанії, які закуповували комплектуючі якраз американського виробництва і постачали Росії. Але для того, щоб якось трохи заплутати шляхи постачання, вони по документам то вони отримували ці комплектуючі, але по факту вони їх переправляли через китайські аеропорти. Тобто продукція доставлялася в Китай, а вже потім перевантажувалась на літаки і відправлялася до Санкт-Петербурга або Москви. Є, ми знайшли таких дві компанії в Туреччині. Був ще цікавий випадок якраз в Сербії, коли транспортна компанія, яка займалася, власник транспортної компанії займався фактично логістикою, але в історії його бізнесу є компанія, яка займалася якраз закупівлею і постачанням мікроелектроніки. І от росіяни використали дану схему для того, щоб закуповувати ті самі компоненти. Масово, до речі, це сербська компанія, масово компонентів постачала якраз російські компанії через прокладку російської компанії СТЦ. Ну, от я анонсувала це питання на початку нашого ефіру, тому не можу його не поставити, бо дійсно дуже цікаво. Чи дійсно плати, які використовуються в БПЛА «Орлан», виймалися попередньо з пральних машин? Думаю, що ні. В західних медіа, зокрема в Швейцарії, дуже багато було повідомлень в засобах масової інформації про те, що випаювали плати з пральних машин, і, до речі, наші українські ЗМІ теж підхоплювали цю інформацію. А також ще говорилося про те, що крадуть камери відеоспостереження із вулиці і таким чином випаюють плати. Якщо ми подивимося на супровідні документи, на банківські платежі, ситуація зовсім інша. Тобто ці комплектуючі йдуть якраз оцими обхідними шляхами. І, мабуть, такі інформаційні кампанії про те, що розповісти, що такі якісь є кража тих камер, це, мабуть, все ж таки відбілити себе в плані того, що ми не поставляємо, але вони крадуть. Ми не хочемо, та ми постачаємо продукцію цивільного призначення, а вони крадуть, випають з неї. Насправді, це, я думаю, це ширма для того, щоб якось виправдатись. От прям не можу не спитати, про які компанії, можливо, навіть всесвітні бренди, може йтися. Ну, тому що, знаєте, я як жінка в пральних машинах знаюся, тому мені цікаво, а яка компанія таким чином може себе, так би мовити, відводити від санкцій? Ну, дивіться так, ми нікого конкретно за руку не піймали, що ось Samsung, да, там, чи якась там LG, от вона, ні, таких компаній немає. Але от є дуже цікаві комплектуючі, наприклад, Intel, мікропроцесорна продукція якраз потрапила до росіян, і вона використовується в польотних контролерах. Є дуже цікаві, відомі бренди, американські Analog Devices, Altera, які також попадають до Орлану, в свіжих версіях Орлану, і також там знаходяться. Але, знову ж таки, ці комплектуючі, їх та виробники продають кому? Продають тим фірмам-прокладкам, які потім перепродають росіянам. Коли передивлялася відео вашого першого розслідування, звернула увагу на те, наскільки детально ви вивчили питання, які компанії російські збирають орлани, хто їх є очільниками, навіть от родинні зв'язки, все. Чому так детально зупинилися на цьому моменті? Яке це має значення? Ви знаєте, нам здалося, що це дуже важлива тема. Чому? Тому що інколи персоналі, які приймають рішення і які приймають важливу участь в виробництві зброї та боєприпасів, які використовують проти України в цій в розв'язаній агресії проти наших мирних жителів, мені здається, ці прізвища мають звучати. Інколи, коли західні країни вводять санкції, вони вводять тільки проти перших осіб, які пов'язані з цими компаніями. А, наприклад, решту, які, зокрема, от в компанії СТЦ є такий Роман Іванов, він генеральний конструктор «Орлану».
І він приймає багато ключових рішень, в тому числі щодо виробництва зброї. Також є дуже багато у них там партнерів по бізнесу, по компанії СТЦ, які фактично стали керівниками, засновниками низки компаній. Ми нарахували їх 7 штук. 7 компаній, які якимись різними обхідними шляхами закуповують комплектуючі для Орлану. Так, вони намагалися вийти з ситуації, коли діяли американські санкції, і вони не могли напряму для СТЦ закуповувати комплектуючі західних компаній. Але вони таким чином допомогли постачанню тих важливих компонентів для Орланів в виробничому процесі. І ми вважаємо, що фамілії таких людей мають звучати. І прізвища таких людей має бути в санкційному списку, в тому числі не тільки в українському санкційному списку, а й у демократичному світі, щоб вони не могли користуватися тими благами, які користується весь цивілізований демократичний світ, і знаходилися в тій своїй резервації, які вони зараз знаходяться, фактично самі себе туди розмістили. І от на цьому моменті моє наступне питання – яка майбутня доля вашого розслідування і взагалі, коли йдеться про розслідування такого чутливого питання, так як комплектуючі для військ Російської Федерації українських журналістів, які зазвичай є варіанти подальшого використання знайденого матеріалу? Ну, наприклад, так, я беру там те, що зараз на слуху, про те, про що знають всі українці, ми знаємо всі, що у нас діє робоча група, санкційна група Макфула-Єрмака, яка, власне, і займається розробкою санкцій, так, які потім вводяться різними державами по відношенню до організацій, до компаній або фізичних осіб Російської Федерації. Ви які плани маєте щодо свого розслідування? Так, плани у нас є, і деякі ми вже реалізуємо. Крім того, що ми підготували це розслідування і опублікували його, зробили відео, у нас є текстова версія, і ми неочікувано побачили, що одна із текстова версія, які новини, яку ми розмістили, вона набрала більше там 30 тисяч переглядів для того, що це нова організація, ну, це така серйозна, як на мене, серйозний результат. І нам дуже часто, нас часто запитували, ну що, розповіли, і що далі. Насправді, мені здається, що в такій ситуації навіть розголос працює на те, щоб ці компанії попали в санкційні списки в Україні. Принаймні, український уряд, військові дуже тісно співпрацюють з журналістами, і такі випадки вносять санкції. В нашому розслідуванні, так, ми аналізували 2023 рік, половина компаній уже на момент використання різних схем вже були під санкціями. Частина компаній отримала санкцію як подарунок для себе в лютому 2024 року. Але там ще є компанії, які не знаходяться під обмеженнями і, в принципі, потрібно працювати. Це якщо ми говоримо про Україну. Коли ми створювали громадську організацію, крім журналістів з України, ми запросили до себе колег із інших країн, які є виходцями з Одеської області. І на сьогоднішній день ми, принаймні, так підготували аналітичну записку і передали її через наших партнерів, через друзів до Європарламенту. І ми надіємося, що ця записка знайде продовження і знайде своїх тих людей, які використають цю інформацію з користю для Європи і для України в тому числі. Ну, я сподіваюся, що так і буде. І давайте тепер поговоримо. Власне, ви вже майже відповіли на моє наступне питання. А з якою метою була створена громадська організація «Лабораторія дослідження та інформаційного аналізу»? На початку я вже сказав, що в громадську організацію, яку ми створили, війшли журналісти з досвідом. Наприклад, у мене в журналістиці є досвід 9 років і, чесно кажучи, займався різними питаннями, підготовкою різних статей. Спочатку займався аналітикою, міжнародною тематикою, потім так сталося, що багато досвіду отримав щодо отримання інформації з різних відкритих джерел. І ми подумали, що потрібно цю інформацію якось конвертувати в корисні речі. І поставили за ціль собі аналізувати не тільки міжнародну ситуацію, зокрема в Чорноморському регіоні, тому що ми подумали, в Одеській області проживає, по різним даним знаходиться там 133 національності, і тому
потрібно приділяти увагу різним напрямкам, да, Європейському Союзу, Америці. Але ми вирішили сконцентруватися якраз на Чорноморському регіоні і аналізувати міжнародну економічну діяльність, інформацію в цій сфері. Але паралельно ми будемо займатися якраз таким розслідуванням, які будуть приносити користь нашим військовим. В плані виявляти схеми, як постачають комплектуючі, хто допомагає. І ми вважаємо, що ті, хто допомагають, у них має горіти земля під ногами, і вони мають свідомо підходити до цього питання і мають розуміти, що буде в будь-якому випадку наслідок покарання за те, що вони допомагають ворогові. Команда молода, можливо, вона потребує ще додаткових сил, спеціалістів. Чи шукаєте когось, аби долучити до діяльності громадської організації? Якщо так, то кого? Шукаємо, так, команда молода, у нас є різні спеціалісти, тому що є один міжнародник, є людина, яка займається більше 20 років в тележурналістиці, я маю досвід проведення різного роду розслідувань, і так, дійсно, ми хотіли би запросити тих бажаючих, які мають бажання, які мають певний досвід в плані проведення журналістських розслідувань. Давайте об'єднуватися, давайте допомагати один одному для того, щоб такі схеми можна було вислідковувати і їх перекривати. І я думаю, що ми зможемо бути один одному корисними. Якщо зараз цей ефір дивиться людина, яка може і хоче долучитися до вашої діяльності, як їй це зробити? На нашому сайті є всі контактні дані, які можуть використати для того, щоб з нами зв'язатися, і номер телефону, і електронна адреса. І ласкаво просимо, пишіть, ми завжди на зв'язку. В Гуглі так і вбиваємо ГО, лабораторія досліджень та інформаційного аналізу, так? Так. Чудово. Де, на яких платформах можна дивитись випуски ваших розслідувань? Сьогодні ми запустили в Фейсбуці сторінку, у нас є на YouTube. YouTube-канал, ми його запустили в перспективі, плануємо ще розширити свою присутність в Твіттері і, можливо, в Інстаграмі, тому що там дуже складна система, і ми поки що для себе це вивчаємо, але, скоріш за все, прийдеться, тому що при проведенні певних рекламних кампаній, мабуть, не обійтись, тому що Facebook – це одна платформа, одна вікова цільова аудиторія, а Instagram зовсім інша. І коли ми подивилися, провели перший аналіз перегляду наших відеорозслідування, виявилося, що цільова аудиторія велика, починаючи від 20 років і закінчуючи навіть пенсіонерами за 60. Але найбільш активно це якраз категорія від 20 до 45 років. Ну і ще одне питання на останок нашого ефіру. Не можу його не поставити. Майбутні теми. Чи зараз вже працюєте над новою темою? Чи є плани? Якщо так, поділіться. Чуть-чуть, може, трохи розкажу, можливо, наші плани на майбутнє. Насправді, ми займалися, саме перше наше текстове розслідування, яке ми зробили, ми не робили його в відеоформаті, це якраз було дослідження російської дезінформації в болгарському інформаційному просторі. Ми вивчали саме про те, які наративи російська ІПСО поширює в Болгарії про Україну. Проаналізували інструменти, які вони використовують, вивчили політиків і політичні партії, які напряму транслювали дезінформацію про Україну. Це була перша частина. В перспективі в нас така є такий напрямок про Республіку Молдова, про інформаційне поле в Республіці Молдова, тому що там якраз зараз іде передвиборча, вже стартувала передвиборча кампанія, і ми б хотіли якраз з партнерами, з колегами із Молдови вивчити якраз похожу схему, вивчити про російську дезінформацію в Молдові. Ну і нехай російське ОПК не відпочиває, ми також будемо працювати по наступним компаніям. Хотілося б вивчити ракетобудування, і, мабуть, наступне розслідування буде присвячене певним компаніям з ракетобудування і як вони використовують комплектуючі, іноземні комплектуючі у ракетах. Ми знаходили, коли ми аналізували якраз Орлани і певні документи, ми знаходили факти, коли постачалась комплектуюча саме і в тому числі для калібрів. Тому, я думаю, буде чим зайнятися.
Пане Ігоре, ми будемо чекати вас в цій студії з новими розслідуваннями, з цікавою інформацією. Дуже цікаво сьогодні було послухати щодо, так би мовити, російських орланів, але, як ми з'ясували, не такі вже вони і російські. Дякую вам за чудовий ефір. Нагадаю, з нами сьогодні в студії був Ігор Карпеченко, голова правління громадської організації «Лабораторія досліджень та інформаційного аналізу». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть так і надалі.